Андрій Кіше навіть на власному дні народження не може всидіти без роботи. Здавалося б, зібрав друзів у нічному клубі та й гуляй. Натомість співак увесь вечір провів на сцені, розважаючи гостей. Мені хотілося в мій день народження зробити приємно своїй аудиторії. Вот это главное. А ты планируешь сегодня напиться? Или нельзя падать в грязь лицом? Но мне уже 47, поэтому напиваться как в 17 я не буду. Ну, про 47 Кіше пожартував. Насправді співакові на десяток менше. Хай там як, у свої роки Андрій без сумніву вміє відриватися. Так, під час виступу співак запросив на сцену кількох дівчат. І одна із них дотанцювалася до того, що навіть скинула з себе лівчик. Спасибо большое! Імовірно, на дівчину так вплинула нова композиція Кіше «Танцеватися». До речі, того ж вечора співак презентував кліп на згадану пісню. Вирішив побаловати себе прем'єрою, ну такою допрем'єрним показом кліпа, який сам знімав, сам монтував. Мабуть, і Кіше, і гості ще довго обговорюватимуть цей день народження, а M1 News зі свого боку бажає співаку подальших творчих звершень.